Организатор ликвидированной международной хакерской киберсети «Аваланж» Геннадий Капканов, задержанный в Полтаве, отпущен. Судья отказала в его аресте, сославшись на невозможность выдачи гражданина Украины другим государствам. Это при том, что при задержании он оказал вооруженное сопротивление. В его квартире найден автомат Калашникова и боевой пистолет. Кроме того, в операции по ликвидации хакерской группы участвовали сотрудники правоохранительных органов сразу 30 стран. Всего сейчас задержаны 5 человек, трое из них украинцы. Преступники действовали на протяжении 7 лет. Використовував інфраструктуру «Аваланж» з 2009 року для розповсюдження шкідливих програм, фішингу та спаму, а також для відмивання грошей рекрутингових компаній. Щотижня вони надсилали потерпілим більше мільйона повідомлень електронною поштою, складенням або посиланням. З допомогою системи зловмисники інфікували близько півмільйона комп'ютерів щодня, а потім вимагали за це, для того, щоб зняти цю інфекцію, вимагали відшкодування. Фінансові втрати по всьому світі від атак, проведених за допомогою мережі «Аваланж», складають понад 100 мільйонів євро.